Сталося неймовірне на зламі цього 23-24-го. Українці перейшли на новий календар. Ми святкували Різдво по-іншому. Давайте поаплодуємо. Дивіться, нічого не сталося. Всі вижили. Всі вижили. Чи всі поглядайте, хто святкував 25-го? Так, так. Всіх було все нормально. Не було таке, що ви святкуєте святе за святою вечерею, а зі спальні кричить бабці, я не піду. Я не піду з поляками нічого. Ні, не було. Добре, а є такі, хто ще буде святкувати 7 січня? Зараз йде СБУ. Перепрошую. У нас було таке завдання. Але над концертом насолоджуйтесь. Добре, так, поплутайте, хто набрав на свято. Є такі люди? Гордо, гордо. Я не набрав на свято, я набрав до свят. Дивіться, я кожен рік це розповідаю, і ні одного року ніхто не викрикає. Неправда, неправда, худий брехун. Ти не набрав. Ні, ніхто, всі сміються. Добре. Так, а хто вже, може, навіть розібрав ялинку? Ви хотіли аплодувати? Не бійтеся. Ви розібрали ялинку? То у вас вже нема святкового настрою? Без ялинки. То ви ходите... Де ви живете? Для тих, хто дивиться нас не зі Львова, Грибовичі – це не центр міста. Трошки далі, на сусідній вулиці. Тобто, як хочете вам святковий настрій, ви збираєтеся, чекаєте таксі, їдете. 2 години. Там вас вже чекає Андрій Іванович. Бо... Добре, якщо ви дивитесь нас на каналі Черепаха, скажіть, чи ви вже розібрали ялинку і взагалі, коли тепер правильно розбирати ялинку? Я помітив недавно за собою цікаву річ. Гортав Фейсбук, це ще не воно. Знайшов цікавий пост, ще не воно. Я знайшов старі чорнобілі фотки на Фейсбуці в одному пості, не зі свого випускного. Старі фотки часів Першої світової війни бережан. І думаю, блін, як класно, десь би їх зберегти і не загубити. Думаю, не буду нажимати «зберегти цей пост», бо там вже ця рубрика, знаєте, вона тріщить по швам, я туди не заходжу. Я собі подумав, я просто собі репощу на стіну. І подумав, ясно тепер, що в старших людей така стіна. Щоб не загубити собі зразу на стіну, знаєте? Зайдеш до кожного, хто такий 30+, в нього зразу там, знаєте, таємниці Вермахта, рецепт сирника. Старі фото першої світової бережан. Так воно і є. Дивіться, на початку грудня, ще 23-го року, сталася дуже цікава подія, може хтось знає. Я знявся в промо-ролику «Леокард». Ви аплодуєте мені, бо просто якась невідома хрень, чи є люди, які бачили? Поаплодуйте, якщо ви бачили. Це потім. Так, я знявся в тому. Якщо хтось не знає, для тих жителів інших міст, це Леокард, це автоматизована система оплати проїзду в місті Львові. В громадському транспорті. Для айтішників. Громадський транспорт. Громадський транспорт – це такі великі штуки, які їздять по вулицях і перевозять людей на роботу. Так, робота є не тільки у вас. Вулиця, якщо хтось від ковіду. Так, я знявся в цьому ролику, Леокард, там собі знайдіть в інтернетах. І я от знявся, і в день запуску тої системи Леокард мене всі тегали на Фейсбуці, бо щось не працює. Мене всі тегали, до гарне відео, але система не працює. То не я її робив. Я ж типу просто актор, все мене тегали. І я відчув на собі, що щось якась навіть, впізнаваність. Тому що я зайшов в тролейбус, оплачую карткою, обертаюся, старша жінка дивиться мене і каже, а де ваш Леокард? Я кажу, я ще не встиг купити. Вона каже, не знаєте де? Показує мені відео зі мною.
І тому я тепер, коли заходжу в громадський транспорт, я вже чекаю, що до мене будуть звернення. Так, тут то не працює, тут то не працює. І не висить наді мною. Але так не завжди дійсно. Я недавно зайшов в трамвай, зайшов в AirPods-ах, виключив музику, але не зняв AirPods. Зайняв місце, дивлюся, заходять літні люди. Я думаю, о, зараз вільнює місце, але почув, що вони говорять про мене. І вирішив почекати, подумати, залежить, що вони скажуть, буде зрозуміло, чи поїдуть вони сидячи. І вони почали говорити про мене. Ні слова про Леокарт, все одно особисте. Тому вони їхали стоячи. Так, дивіться, в мене є ще така штука. Я вже 2 місяці живу нинчій квартирі. І дуже затишно. Я відчув на собі, що в мене травма жити в якихось інших умовах. Тому що в мене вже 2 місяці відчуття, що мені треба буде звідти з'їхати. Чесно. Я навіть речі не розбираю. Я думаю, що я вранці стану, і мені скажуть, до 12-ї треба з'їхати. В чому прикол. Тобто я навіть не готовий до таких умов, я міг будь-де жити. Я дуже цікаво досліджую. Так, я вам розкажу трошки про планування. В нас одна кімната відділена, і в нас тепер кухня і вітальня разом. Так звана кухня-студія. Як каже Андрій Озарків, кухня-студня, будь ласка. Відсилка трошки на класику. Тобто є та кухня-студія, вітальня, є окрема кімната. Але здається, що в нас вдома є ще один простір, про який я не знаю, куди моя дівчина Іра йде в хорошому настрої, а вертається в поганому. Я зараз вам розповім, чому справа. Ми дивилися відосик на Ютубі, нормальна ситуація, Стерненко. В якийсь момент вона зірвалася, пішла, вертається і словами вертається: «Ти мене не любиш, ти просто до мене звик». «Чо ти, де була? Де було? Що сталося? У нас є вдома якийсь такий простір, де сидить якась токсична, розведена чудоха. Що сталося? Знаєте, я собі на секунду подумав, можливо, в нас десь, знаєте, їде за стіною якийсь павільйон, де знімають програму «Без табу» з Ольгою Герасим'юк. Знаєте, оці програми а-ля «Без табу» з Ольгою Герасим'юк, де всі експерти радять, киваючи головою, а Ольга Герасим'юк сумним лицем. Знаєте, коли там рекламна пауза, Іра приходить і тестить на мені перші поради експертів. Знаєте, вона заходить там в студію і каже, а зараз ми запрошуємо в студію Ірину Войтович. Вона живе з гумористом, на роботі він розважає людей, а вдома калічить жінку. Ваші оплески. Просто зрозумієте, я коли кудись виходжу під час перегляду, я можу вернутися максимум з котлеткою, знаєте. Цей, знаєте, такий подарунок від Мастер-шеф Україна, просто максимум. Я навіть думав, що в нас вдома з'явилася кімната на вимогу, знаєте. Як в «Гаррі Поттері», знаєте, з'являється така кімната, коли вона відчуває, що людина потребує допомоги, знаєте. Просто я храплю, і я би не здивувався, щоб в нас би з'явилася якась кімната на вимогу з шумоізоляцією. Тому бажаю, щоб я цьому році менше храпів. Всім гарного вечора. Па-па!